Дорогою ціною дісталась ця перемога. Сотні тисяч людських життів віддано за мирне небо над Україною. І військовослужбовці, і мирні жителі полягли у вирі війни. Тож річниця визволення України – неймовірно важливе свято для кожного громадянина. Криворіжці у числі тих, хто свято береже пам'ять про героїчне минуле свого народу. Ветерани та жителі Саксаганського району зібрались біля пам'ятника 118 робітникам родоуправління імені Кірова, котрі загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Зворушлива постановка театрального колективу Палацу культури імені Артема оживила спогади про ті роки. Хвилина мовчання стала даниною шани та скорботи за усіма загиблими. На важливості збереження історичної спадщини наголосив голова Саксаганської райради Валерій Беззубченко. Ми в неоплатному долгу сьогодні перед ветеранами. И все должны сделать для того, их с каждым годом становится все меньше и меньше, чтобы все-таки они чувствовали нашу поддержку, чувствовали о том, что мы о них помним и никогда не забудем об их подвиге. И будем также и воспитывать своих детей, своих правнуков, именно чтобы они знали, что подвиг советского солдата никогда не будет забыт. Здавна коровай дарують найбільш шанованим людям. Тож сьогодні український коровай вручили голові Саксаганської районної ради ветеранів генерал-майору Євгену Ковальчуку, котрий звернувся до присутніх зі словами привітання. В этот день я хочу пожелать ветеранам самого главного – это крепкого здоровья, долгих лет жизни и воспитывать подрастающее поколение на правде истории. Присутні поклали квіти до пам'ятника. Як символ миру, у небо злетіли білі голуби, а небо плакало дрібним дощем за усіма героями Великої Вітчизняної війни.